Вітаю вас! Ефір ТВ продовжить програму «Сундипо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка до обласного центру прибула делегація з міста Сіньсян, провінції Хенань, Китайської Народної Республіки. Мета візиту – встановлення дружніх відносин та поглиблення співпраці між українським і китайським містами. Китайську делегацію з понад 10 чоловік зустріло керівництво міста у повному складі. Міський голова Олександр Лисенко чверть години знайомив іноземців з історією, культурою, традиціями міста над Пслом, його промислово-економічним потенціалом, інвестиційною привабливістю, освітою, наукою, спортивними досягненнями. Розповів про міста-побратими Сум, їх 10, а також про ті міста, з якими обласний центр має ділові і партнерські зв'язки. Висловив сподівання на те, що сьогоднішня зустріч стане початком більш тісних стосунків з містом Сіньсян. І насамперед у освіті, тому не випадково на зустрічі з китайською делегацією були присутні ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика і перший проректор Сумдепо імені Макаренка професор Любов Пшенична. Крім керівництва міської ради, на зустрічі з китайськими гостями були присутні народні депутати України Олександр Сугоняко і Олег Медуниця. Перший з них, до речі, член міжпарламентської групи зі зв'язків з Китайською Народною Республікою, так що добре обізнаний з ситуацією в країні, політичним устроєм, промисловим потенціалом тощо. Серед членів делегації міста Сіньсян – керівництво і директори кількох галузевих бюро муніципального народного уряду, очільники Інституту сільського господарства і фізики. Керівник китайської делегації, старший консультант муніципального народного уряду міста Сіньсян пан Джан Гуовей зі свого боку дав сумчанам повне уявлення про свій понад 6-мільйонний мегаполіс. До речі, скромна посада Джан Гуовея у міських владних структурах аж ніяк не підміняє його лідерства в міській партійній організації. Не забувайте, що в Китаї при владі найбільша у світі політична сила, ледь не 100-мільйонна комуністична партія. Міст побратимів у Сіньсяна на сьогоднішній день лише два – бразильське Ітажаї і японське Кісівара. Слід зауважити, що ініціатором приїзду китайських гостей до Сум став колишній заступник голови облдержадміністрації, нині радник губернатора Сумщини і заступник голови Сумського земляства в Києві Олександр Лаврик. Рік тому Олександром Федоровичем були ініційовані перші контакти з китайською стороною, і от вже справа дійшла до підписання меморандуму про наміри щодо дружніх обмінів та співпраці, встановлення побратимських відносин, а також меморандуму про співпрацю між Сумською міською радою та муніципальним народним урядом міста Сіньсян. Немає жодного сумніву у тому, що спектр дружніх зв'язків міститиме і співпрацю у освітній галузі. І якщо для міста Сіньсян це буде своєрідний дебют в Україні, то для Сумського державного педагогічного університету – розширення співробітництва з Китайською Народною Республікою. Ніщо у світі не ціниться так високо, як освіта. Сумський державний педагогічний університет готує висококваліфіковані педагогічні кадри. Але і не тільки педагогічні, а й в галузі економіки, галузі культури, галузі спорту, здоров'я і інших напрямків діяльності. Тому сьогоднішня зустріч із представниками Китайської Народної Республіки дає можливість розширювати зв'язки. Сьогодні в нас навчаються 52 студенти із провінції Нінся. Але ми зацікавлені в тому, щоб китайські студенти все ж таки поповнювали ряди нашого університету. Хочу також відзначити, що студенти не тільки навчаються в магістратурі чи на бакалавраті, але вони є аспірантами нашого університету. І в 2017 та в 2018 році уже два представника Китаю захистили кандидатські дисертації. Сьогодні це із мистецтвознавства, але ще навчаються і на педагогічних спеціальностях для того, щоб ті знання, ті здобутки, які вони отримали у нас в університеті, потім приміняти у себе на батьківщині. І тому сьогоднішня зустріч і забезпечує можливість розширення цих зв'язків і залучення як китайських студентів на навчання до Сумського педагогічного університету, так і навчання по обміну наших студентів у вищих навчальних закладах Китаю.
26 липня завершився прийом документів та заяв від абітурієнтів, які вступають на денну та заочну форми навчання на основі повної загальної середньої освіти та сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Про попередні підсумки вступної кампанії СУМДПУ відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Хворостіна. Кількість заяв перевищила 3 тисячі. Хоча у 2018 році кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів менше, ніж у 2017 році, але до нашого університету заяв подано на 10% більше. Найпопулярнішими спеціальностями стали спеціальна освіта, логопедія, спеціальна психологія, середня освіта, англійська мова, дошкільна освіта. Загальна кількість заяв за всіма ступенями освіти досягає 5 тисяч. Не обійшлося і без труднощів. Цього року приймальних комісій зобов'язали перевіряти середні бали додатків до атестату всіх абітурієнтів. Також при нарахуванні сільського коефіцієнту абітурієнти змушені були доводити не тільки реєстрацію, але й фактичне проживання не менше 2 років у селі. Перший етап вступної кампанії завершився. Попереду оприлюднення рейтингових списків, оприлюднення списків рекомендованих на місця державного замовлення, виконання вступниками вимог на зарахування, переведення пільгових осіб на місця державного замовлення та інше. У деяких випадках вступна кампанія триватиме до завершення вересня місяця. Кінець липня – пора вступних випробувань для абітурієнтів за ступенем бакалавр на основі повної загальної середньої освіти на денну та заочну форми навчання. Найбільш цікаві з них – творчі конкурси у Навчально-науковому інституті культури та мистецтв. На творчому конкурсі з музичного мистецтва аж ніяк не зайвим буде продемонструвати членам конкурсної комісії свої відзнаки на фестивалях і конкурсах, здобуті за останні кілька років. Це вже додаткові бонуси до того, що співак чи музикант зможе показати оцінювачам свого таланту під час іспиту. Максимум можливого 200 балів, 120 з яких абітурієнт може заробити за фахову майстерність, а решту – за теоретичну підготовку, яка включає слуховий аналіз, вміння відрізнити інтервали, певні акорди, лади тощо. Але досвідчені екзаменатори, серед яких доктори і кандидати наук, можуть і не вимагати останнього, якщо рівень підготовки абітурієнта не викликає жодних сумнівів. А капельний спів української народної пісні дозволяє почути необхідні інтонації і вокальний потенціал. За чверть години оцінюється все до найдрібнішого – зовнішність, манера виконання, вміння триматися перед глядачами, у тому числі і перед відеокамерою, адже невдовзі вчорашній абітурієнт стане учасником численних концертів, участь у яких беруть студенти Сумського педагогічного. А це вже творчий конкурс з хореографії. Специфіка цієї спеціальності передбачає певний базовий рівень майстерності набути щонайменше у шкільних танцювальних гуртках, які на творчому конкурсі прискіпливо оцінюватимуть члени комісії, зокрема, заслужені працівники освіти України Ірина і Станіслав Тригуби. Насамперед, це елементи екзерсису, постава, положення і позиції ніг, рук, голови, рухливість стопи батман-тандю, здатність робити низькі та високі розвороти ноги батман-фонде, великий кидок ногою гранд-батман, хитромудрі переступання з ноги на ногу паде-буре і, нарешті, здійснювати поєднання рухів ніг, рук, голови і корпусу тан-ліє. На творчому конкурсі після загального огляду і попередньої оцінки кожен абітурієнт має виконати танцювальний етюд завершеної музично-хореографічної форми на запропоновану тему з експозицією, розвитком дії, кульмінацією та розв'язкою. Це може бути на вибір класичний, бальний, народно-сценічний, історико-побутовий або ж сучасний танець. За 3 години творчого конкурсу «Даруйте за каламбур» з образотворчого мистецтва вчорашні школярі, як випускники художніх шкіл, приватних студій, шкільних гуртків, так і ті, кого без кількарічних занять торкнулася Божа іскра, мають на аркуші ватману відобразити простим олівцем нескладний натюрморт з кількох предметів. Оцінюватиметься бачення абітурієнтом цілісної композиції з відповідного ракурсу, вміння певними майстерними штрихами підкреслити форму кожної складової, вірно накласти тіні, безпомилково визначити пропорції. Словом, помічником кожного стануть творчі натхнення, зосередженість, концентрація уваги і терпіння, що у сукупності зроблять вчорашнього школяра завтрашнім студентом.
Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про досягнення випускників і студентів Сумського педагогічного на спортивних аренах. Наприкінці минулого тижня в Луцьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики, що визначив остаточний склад команди на чемпіонаті Європи в Берліні. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів як на змаганнях просто неба, так і під дахом. Учасник Олімпійських ігор в Лондоні і Ріо-де-Жанейро Віталій Бутрим з кращим результатом сезону серед українців 46,4 секунди, показаним тиждень тому на чемпіонаті України в Луцьку, на скромному 32-му місці в європейському топ-листі. Єдине, чого він може досягти у Німеччині, так це стати учасником напівфіналу, та й за цей статус вихованцю заслуженого тренера України Миколи Гудима ще доведеться поборотися. Значно вище, на 20-му місці, рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який ще у квітні в Кам'янці-Подільському виконав норматив для участі в європейському чемпіонаті, штовхнувши ядро на 20 метрів 14 сантиметрів. На сьогодні це кращий результат серед українців, але ж його провальний виступ на червневому командному чемпіонаті України у Кропивницькому 17:49 і порівняльно невиразні 18:83 на Луцькому секторі тиждень тому ставлять під сумнів шанси вихованця Дмитра Корнієнка пробитися до фіналу на чемпіонаті Європи. Найвищий європейський рейтинг серед усіх наших земляків у дворазової чемпіонки Всесвітньої універсіади 2017 року Інни Кашиної, яка має шостий результат на дистанції спортивної ходьби 20 кілометрів, 1 година 28 хвилин 58 секунд, показаний на командному чемпіонаті світу в китайському Тайцані. Від лідера європейського рейтингу вихованку тренерського подружжя Кривохижів відділяє рівно хвилина, так що все визначить запекла очна боротьба на берлінській трасі. Незважаючи на те, що гравець національної збірної України і Манчестер Сіті, студент Сумдепоу імені Макаренка Олександр Зінченко полетів зі своїм нинішнім клубом на передсезонний тренувальний збір до Сполучених Штатів, про що інформує офіційний сайт Ман Сіті, найбільш ймовірним розвитком подій для нього у міжсезоння буде перехід до іншого англійського клубу. До минулого понеділка українцям, крім Ньюкасла і Фулхема, цікавився Вулверхемптон, пропонуючи за нього 16 мільйонів фунтів стерлінгів, але несподівано підписав дворічну угоду з 31-річним португальцем, екс-гравцем Монако Жоао Моутіньо. Нагадаю, минулого сезону Олександр Зінченко зіграв за Манчестер Сіті, який виграв чемпіонат і Кубок Англії, 16 матчів, 8 з яких – це зустрічі чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Сам Зінченко у інтерв'ю Manchester Evening News заявив, що готовий до будь-якого варіанту і найбільше прагне якомога частіше грати, аби продемонструвати рівень своєї майстерності. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!